Запис я люблю Ужгород, демонтували і повертати його на місце найближчим часом не планують. В обласному центрі через постійні акти вандалізму з площі поштової прибрали понівечену фотозону. Працівники департаменту міського господарства кажуть, не залишилося жодної вцілілої букви, яку б ще не реконструювали. А за останні кілька місяців випадки почастішали. Розповідають до правоохоронців, зверталися щоразу та жодного вандала, який шкодив міське майно не знайшли і до відповідальності не притягнули. Тому Поки напис вирішили прибрати і не відновлювати. Дана фотозона знаходиться на балансі комунального підприємства УШФЕСТ, яке неодноразово проводило ремонтні роботи, але в зв'язку з почастішенням цим актом вандалізму було прийнято рішення про тимчасовий демонтаж, і на даний момент вона знаходиться на зберіганні комунального підприємства УШФЕСТ. Про подальшу долю цієї фотозони буде вирішено пізніше. Нагадаємо, фотозону встановили у вересні 2017 року. Її вартість складала 87 тисяч гривень.